Всім привіт! Сьогодні відеоогляд та тест рашистської тушонки м'ясо кур в собственному соку. Робив я анонс на своїх соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Ділився з вами фото оцих трофейних консервів. Срок придатності ще в порядку. Таке є мясо цыпленка ГОСТ. Никак от Советского Союза не отойдут они. Каша перловая с говядиной и паштет печеночный. Видите вы, да, даже если сравнивать вот с нашей тушенкой, которую дают нашим бійцям. Видають. Ось. Наклейка. Ну, приємно дивитися на це все. Тут в стилі, не знаю, даже не мілітарі. Ну якось і тримати стрьомно, даже цю консерву. Наклейка, на якій написано: «От запада до востока в единстве наша сила». В каком единстве? От какого запада до какого востока? Ну, наведите в своей сразу стране порядок, проведите людям газ, проведите воду элементарно, туалеты в дома сделайте. Потом уже где-то вашу силу ищите от запада до востока. Попробовать более интересно, понятно, оцей зразок, чим оцей. Мясо цыпленка и все остальное. Сзади тут срок годности, все, консервы мясные, где производится. Кому интересно, можете ознакомитися. Де ми це беремо? Ми їздимо по деокупованим територіям, займаємося волонтерством, допомагаємо як ЗСУ, допомагаємо так і людям. Людям, які живуть на деокупованих територіях. І люди з нами поділилися. Оці консерви рашисти тупо продавали. Продавали за гроші. Навіщо їм гроші були? Мабуть, купити горілки, купити курява, понятно. Продавали консерви, і багато людей пишуть, що купляли. Херсонська область, Херсон город. Може, від безвиходу люди купляли, не можу я сказати. Багато кидали вони, як відходили, відступали, кидали оці консерви, мабуть, нема куди було їм забирати їх. І шкодили, пробивали штик-ножами, щоб консерва не зберігалася, а зразу пропадала. І люди теж показували, ну люди позабирали, собак кормлять, кажуть, що собаки з радістю їдять. Тобто, ось до чого навіть дійшло, що не то, щоб роздати людям, ви ж казали, що ви прийшли там з добрими намірами. Так залишились у вас консерви, роздайте людям. Люди в селах живуть ізольовані. Як ви прийшли, люди ізольовані, ні магазинів, нічого не стало. Вони штик-ножами попробивали, покидали, все. Деякі тікали так, що залишили. Просто залишили, все і втекли. Свята теж дуже захотіла. Не дуже. Ну, дивишся на неї, як слюни течуть. Все. Так, пробую відкривати. Стол не розвалю. Насчет металла, то... китайський. Китайський метал. Ні, метал в банці нормальний. Пішов запах. Орків. Мертвих. Ну, запах. Запах обичної тушонки. Жиру. Якесь таке, да? Красненьке щось. Та подожди, дай я людям покажу. Я теж хотів, і люди хочуть подивитися, що там. Розбирай, викладай все на тарілку. Кості, йоперний. Нас попереджали, кажуть, дивіться обережно, бо люди їли і давилися. Кості рубляні, гострі. Курячі. Фу, і запах. А вони м'які чи ні? А ну пробуй.
Ну так, да, може вона як з автоклава. Ну як костка, може буде... Ну може вона чи ні, м'ясо розвалилось, так? Да? Дивіться, гострі кості. Тобто... Обережно, да, казали. Та що обережно? Пробували, що хто там її їсти буде? Ну люди ті, що наші люди їсти не будуть. Пробували. Коротше, відкриваєш цю тушонку десь в окопі ночі. Темно коли. Голодний, починаєш їсти. Коротше, хапнув оцю кістку, стала поперек горла і вспоминаєш Путіна. Ось, це теж кістка. Оставляйте свої коментарі. Вроді м'ясо то як м'ясо, але просто виходить, що... Я попробую. Просто виходить, що курку взяли, побили топором, да? Порубали її і всунули в банку. Зварили і всунули в банку. М'ясо саме нормальне. Ні, а от оцей підход до це якось кісток. До своїх у них, не знаю. Якось для тих, якщо вдома я можу сісти поковирятись, тут усе, кістки повибирати, там в мене є час, да, то там, я не знаю. Ну, виходить, як не від пулі погиб, то от кістка стала поперек горла, правильно? Ну, так, да, можна подивитися. І кісток дуже багато. І ось якраз півбанки кісток. Це сила, виходить, оце, чи єднання в кістках, оце з запада до востока, в кістках наша сила. Ну, тобто обережно. Та ще й куряча кістка. Да, і ось маленькі такі, які зовсім... Ну так рублені. Получається, що це куриця просто порубана. Ну, треба дуже обережно їсти. Ні. Странно. Стрьомно. Не странно, а стрьомно. Ось все. Тут все в кістках. Блін, а як же? Що ж це за тушонка така? Ну да, ми ж привикли як? Тушонку, в кашу, чи ложкою, чи в кашу, з кашею перемішав і їж. А тут що, перемішав з кашею та подавився кісткою? Ні, ну прикол. Ну, це до своїх просто якась неповага. Прикол. Воно, ну, то все, це все кістки. Ось. І що ви там будете казати? Йоперний театр. Ну, коротше, все, воно тверде. Чуєш, таке? Ну, кістки. Тобто це нужно сидіти, як рибу перебирати, правильно? Да, ну да, м'ясо з кістками їсти для... Ой. Ні, ну а як? По-другому. Оцю тушонку відкриваєш і тільки матюки російські лізуть. Та ну... Ні, у нас хлопців... Та й м'ясо жорсткувате. М'ясо жорсткувате м'ясо. То, блін, у нас нормально. Попробувати, не знаю, я щось тепер і боюсь пробувати. Я рибу не їм із-за того, що там треба оце колупатися, кістки доставати. А тут що? На війні є время оце колупатися, час є колупатися кістки. Сісти і ложкою гортати. О, дивіться. Раз. Ой-ой-ой, йоптуємо. Ну, обережно. А то ще швидко викликати. Ні. Навіть я не знаю, собакам можна чи не можна, тому що я знаю собакам, ну ми не давали своїй собаці курячу отакі. Та нельзя собакам. Нельзя, треба не можна. перебрати, а потім вже дати. Це і кішка може їсти, вибирати. Кіт. Собаці, ви кажете, собаці дати. Причому тут собаки? Собаки таки не будуть їсти, і одразу вже собака... Ну так, да, кістки ці не можна. Ось. Це мілкі кістки, це оружие масового знищення для своїх. Ось. Голки. І ще один тест. Домашня кішка не голодна. Дуже внюхується. Ну, м'ясо їсть, Машка. Їсть. Ну... М'ясо. Осторожно, тому що кицька старенька, їй більше 17 років. Кицька старенька, опитна. Ну такого ще не їла в житті. Ну їсть. Ну м'ясо можна їсти. Но оці сюрпризи, чи як його назвати, дивись, щоб не вести її ще в санчасть. М'ясо нормально шурує, значить м'ясо все-таки ж. Ні, ну м'ясо, ну просто вона зараз... Наші кицьки ковбасу всяку не їдять. Зараз вона вдавиться кісткою. Та ну тьфу на тебе, ти що, ще не все, питала? забирай. Зрівнювати з тушонкою, то що хлопці нам дали, військові, то що їм видають. На пробу нам дали одну банку.
Кажуть, нати, спробуйте. Тим більше я їм сказав, що є рашистська тушонка. Сказали, не їжте. Ну, нема, я не бачу ніякого сенсу зрівнювати, не бачу. Ну, по-перше, це свина. Це свинина. Да, це свинина, і в свинині не будуть в будь-якому Шрапнелі випадку оцей. Да, кістки. Осколків. Ну, до речі, ми навіть купляли якусь тушонку в магазині, звичайну, теж курячу, але от кісток у нас не було, я не знаю. Ну, це щось таке ненормальне. Тобто, все найкраще, в кавичках, на фронт. Подавись на здоров'я, синок. І назад в чорному пакеті. Ну, нехай собі їдуть, аби Я думаю, що случаї були. Ну прикинь, що кожен знайде, де тут прописано, що з кістками. Напишіть обережно кістки. гострі кістки. Ніхто ж не пише нічого. Ніхто ж не пише нічого. Пишуть, що тільки оце в єдинстві наша сила. В якому єдинстві? Мені вже тошнить від цього, тому що мені оце воно орківське. Все, пішов я ригать.